Радий вас вітати. Я пастор Андрій Тищенко, і сьогодні ми почнемо ранок з Біблії. Слухаючи істини і Слово Божого, ти отримаєш віру, яка наповнить твій день присутністю Божою. Продовжуючи розглядати рядки з Біблії, неможливо оминути своєю увагою подію, яка змінила в гіршу сторону життя на цій землі. Людина впала в гріх, і все це сталося через спокусу, перед якою Адам і Єва не могли встояти. Через гріх Адам і Єва втратили славу Божу, яка покривала їх, і відчули себе неприкритими. В посланні Буття, 3 розділ, 11 вірш написано: «І сказав Бог, хто сказав тобі, що ти нагий? Чи не їв ти від дерева, з якого я заборонив тобі їсти?» Бог оселив вінець свого творіння людину в саду Едемському. Адам і Єва насолоджувались життям, не маючи потреби ні в одязі, не знаючи, що таке холод, спека, хвороби та прокляття. Боже благословіння діяло у всіх сферах їх життя. Все це тривало до тих пір, поки Єва не зустріла змія, який був хитріший за інших звірів, тому що в нього вселився занепалий ангел Люцифер. Спокушаючи Єву, він сказав: «Чи дійсно, сказав Бог, не їжте від якого дерева в раю?» Вони не встояли в спокусі, з'їли заборонений плід, а таким чином почали втрачати Боже благословіння над своїм життям. В спокусі диявол завжди провокує нас не підкоряти своє життя Богу. Давайте жити в покорі і збережемо Божі благословіння. Амінь.